Чи згодні ви, Олександр, взяти собі за дружину Наталію, оберігати, кохати та бути вірним люблячим чоловіком? Так. Чи згодні ви, Наталія, взяти собі за чоловіка Олександра, кохати, оберігати та бути вірною, ніжною дружиною? Так. Згідно закону України, ваш шлюб зареєстровано. Віднині ви чоловік та дружина. Обітниці, обручки та квіти – на перший погляд, звичайне весілля. Втім, Наталя та Олександр стали першою у Житомирі парою, яка скористалась можливістю одружитися за добу. Молодята зізнаються про експрес-весілля, дізналися зі ЗМІ. Вирішили не зволікати з одруженням, бо невдовзі планують переїжджати до Польщі. Дуже щаслива, дуже кохаю свого чоловіка. Дуже рада, що ми пішли на цей крок. Вчора підійшли, все написали, заяву, а сьогодні вже… Наша свадьба. Житомир став одним із 18 міст України, де запустили пілотний проект «Шлюб за добу». Представники управління юстиції пояснюють, проект має безліч переваг і суттєво полегшує життя парам, які не хочуть чекати місяць, щоб одружитися. Не потрібно шукати якихось там виходів, якісь домовлення з начальниками ЗАГСу. Все, будь ласка, ось узаконена вартість цієї послуги, проплачуєте. Пишете заяву, паспорта і за одну добу ми вас одружуємо. В будний день це коштує 1800 гривень, в святковий і інші вихідні дні – 3600. Всі, хто до нас буде звертатися, я як начальник управління Державної адміністрації області, можу свідомо заявити, що ми будемо старатися всіх абсолютно одружити за один день, скільки б не було нашого часу, навіть вночі будемо це робити. Це не є проблема. На то ми є від держави, щоб робити для людей, на людей і заради людей. Якщо пара вирішила, що вони вже не хочуть чекати місяць, вони готові зареєструвати шлюб, вони повинні звернутися за телефоном до організатора, який буде на сайті Головного територіального управління юстиції. Їх тут забезпечують всіма документами, які вони на місці заповнюють швидесенько, ставлять підписи, проплачують вартість послуги і обирають самі час, коли вони хочуть одружитися. У нас є пари, дві пари, які мають сьогодні-завтра з нами оформити документи. Вони вже приходили, цікавились. Виявили бажання, і я думаю, що якщо не завтра, то в п'ятницю ми їх будемо одружувати. В управлінні юстиції також повідомляють, що шлюб за добу зможуть укладати не тільки житомиряни, а й жителі інших регіонів і навіть іноземці. Втім, зазначають, експрес-розлучення законом не передбачені, які раніше вони займатимуть не менше місяця.